Невеличке шахтарське містечко на Черкащині – Ватутіне, друга домівка народного депутата України, колишнього міністра оборони Анатолія Гриценка. Тут і досі живе його мати Ганна Тихонівна. У скромній двокімнатній квартирі на околиці міста жодних розкошів, лише найнеобхідніше для життя. Сам політик жартівливо називає батьківське обійстя сімейним межигір'ям, натякаючи на зовсім незаможню родинну квартиру. Хоч приїздить нечасто, за своєю малою батьківщиною, каже, сумує. Тато помер рік тому, на жаль. От. А зараз залишилися двоюродний брат, тут живе тітка, ну, однокашники. Тому корені тут, коли приїжджаємо, так. Цього разу син-політик приїхав до матері не тільки в гості, а й за благословенням на президентство. Про Анатолія жінка може розповідати годинами. Відмінник у школі, помічник удома. Справжня гордість для батьків. Відмінником весь час був. І відмінником, і на олімпіадах, і скрізь, і спорт, все в його було вдома. Рибалка, і пастухи, і що хоч. І вдома був послушний, не то, що я як мати хвалю, бо своїх не дуже треба хвалити, але що правда, то я кажу, як перед людьми не льсю, як і перед Богом. Щоб були добрі діти, дуже, слава Богу. Трохи била за рибалку, бо переживала, поїдуть голодні десь. Та жду, думаю, щоб не потопились там по річках, ще ж малими їздили. Своє доросле життя Гриценко облаштовує далеко від дому і турботливих батьків. Сонненький, бідненький йде, ще спати хоче, а ми вже проважаємо їхати на автобус. Хоч батько бачив сина музикантом, Анатолій обрав інший шлях – військового та політика. Батько сильно хотів, щоб він грав на баяні. Повів його, слух провірили, кажуть, ще один мальчик. Цьому не треба купляти, бо в його нема слуху. Цьому можна. Та й лікарі прогадали з майбутнім хлопця. А очікування батьків син із часом виправдає, хоч музичну кар'єру так і не зробить. Нині Анатолій Гриценко чи не єдиний з українського політикуму, кого запрошують викладати у Гарвард. Автор наукової дисертації, медаліст-випускник Суворівського училища та Київського вищого військового авіаційного інженерного училища, він швидко стає беззаперечним авторитетом і в політичних, і в наукових колах. Міністр оборони України 2005-2007 років. Нині один із тих, хто ратує за порятунок Криму. Гриценко переконаний, Україну окупантам просто здали. Ви знаєте, зараз люди стали свідомішими, особливо після Майдану. Менше стало скарг. Люди шукають впевненість, що вони будуть захищені в безпеці і житимуть гідно. От на це надія після Майдану. Тому що російські війська стоять на кордоні, у людей відчуття небезпеки. І вони хотіли би, щоб не було війни, а це ключова позиція президента, він є Верховним Головнокомандувачем Збройних Сил. Він має організувати оборону так, щоб нас ніхто не чіпав. Я це вмію робити. Тому йду на вибори. Ті, хто зараз не вміють, це ми вже побачили. Крим здали. Я би не здав. І для того не треба було воювати, просто показати рішучість на армію. Зараз на півдні і на сході ви бачите, що твориться. Знову повторюється та сама історія. Знову не провокувати, стоять. Якщо так стоять, скоро Києва не буде. Тому треба забезпечити порядок, спокій. Все. Оцього люди шукають. Тому що можна скільки завгодно говорити про культурну програму, соціальну програму, там, гуманітарну програму. Але спробуйте поговорити про ці питання в Криму. Там вже нема чого говорити. Там вже русський язик, русська конституція, русська власть, русський рубль. Все. України там вже нема. Треба допомогти людям. Тому зберегти спокій, безпеку. Тоді буде все. І культура, і освіта, і медицина, і гуманітарна сфера. Все. Тому пріоритет зараз – безпека. І ясна річ, треба вийти з тої економічної ями, в яку зараз вкинула команда Януковича. У ситуації, що склалася, Гриценко звинувачує передусім владну верхівку. Каже, особисто ходив на прийом до нинішніх перших осіб країни. Хотів допомогти порадою, не послухались. Коли призначили в складній ситуації нового начальника Генштабу, нового міністра оборони, я одразу приїхав туди, підставив плече, працював там майже тиждень, в цілодобовому режимі допомагав. Бачу, що не сприймається. Пішов до Наливайченка. Прямо в його кабінеті сказав, треба негайно провести антитерористичну операцію. Не приймається рішення. Пішов до Тручинова, виклав йому, що треба робити. Не робиться. Потім сказав публічно і назвав це.
як мінімум саботаж, як максимум зрада державних інтересів. Ні більше, ні менше. Це не те, що людина просто була, не знала от, і тому не зробила. Знала, було сказано, не зробила. За це треба відповідати. Я не знаю. Це вже має розбиратися слідство. Насправді, це ті речі, які прощати не можна. Тому що це відповідальність. Переворот у країні призвів і до перевороту у житті самого політика. Анатолій Гриценко ухвалює для себе важливе рішення. Він готовий боронити країну вже не у міністерському, як колись, а у президентському кріслі, бо має план порятунку країни. Так склалося, що дві держави, які гарантували нашу безпеку, Британія і США, свої зобов'язання не виконали. А третя держава, яка гарантувала нашу безпеку, Росія, стала агресором. В цій ситуації маємо сподіватися на себе. Чи можна в Україні, маючи слабшу армію, слабшу економіку, захистити себе? Можна. Я знаю, як це зробити. Для цього має бути потужна підтримка з боку суспільства, вона є. Як ніколи зараз стоять черг військкомати, коли завжди їх обходили стороною, люди останню копійку перераховують для того, щоб підтримати армію. Армія при всіх проблемах має бойові можливості, їх можна посилити. Але третя вершина трикутника переможного – це влада. Влада нульова. Влада виявилася неспроможною організувати оборону країни. Тому вибори – це заміна влади. Тоді буде довіра. Тому що є написане правило – солдат захищає свого командира в бою, в груді. Якщо ми зараз проведемо опитування в армії, в інших силових структурах, як ви думаєте, скільки солдат захистить своєю груддю Верховного Головнокомандувача Турчинова? Я думаю, ніхто. І це проблема не Турчинова, а проблема для країни. Має бути людина, яка довіряє, яку захищатимуть, і яка захищатиме людей. Оце ключове зараз. Виходець із простої селянської родини Анатолій Гриценко добре знає ціну кожній копійці, поважає працю і порядних людей. Тому з дитинства керується незмінним правилом – не можна розкошувати, коли інші бідують. Ми дітей бачили дуже мало. Я рано уходила, бігла, вони ще могли спати або в школі. Приходимо, як не по городах, то ще десь бігаємо, бо життя було у нас не з легких. Тому що, як ми поженилися, кажуть, батько його був одної вдови, сина я другої. От. То, а вони як підникли, то вони так, як не гриби шукали, то рибу шукали, то пасли у селі, аж у другому, ну не тут, я маю в виду, а в селі, у Городиському районі. От. Так що я говорю о тому, що я не бачила, щоб він не любив, він не жалувався ніколи ні на що. Як не скаржився на життя колись, так не скаржиться й нині. У державницькій роботі Гриценко почувається, як риба у воді. Не боїться критики, каже, і спокійно дивиться у очі людям. Можна бути людиною при владі. І такі повинні йти в президенти. Коли я бачу, президенти йдуть мільярдери, важко об'єктивно поєднати бізнес і владу. У мене нема бізнесу. Нема ніяких офшорів, нема ніяких зарубіжних рахунків. Мені легко. Легко чиновника поставити в рамки. Для людей це дуже було б добре, щоб він був. Але для його нелегко, бо він віддає себе душу везде. Я вам казала, і в мількій роботі, і до впаду буде. От. Попри материнські перестороги, політик узяв чіткий курс на президентство. Залишатися осторонь державного життя надто нині вже не може. Зараз Анатолій Гриценко активно спілкується з виборцями та вивчає ситуацію в країні. Зрідка відпочиває, аби набратися сил для нових звершень. Книжка дуже багато читає. Коли сезон, можу вийти там о 5-й ранку, пару годин перебалить, тоді, коли клює цей поплавок, воно все відключає. От. Десь їсти на машину поїхати разом просто подалі від Києва, замість цих багатоповерхівок побачить справжню природу. А читаєте що? О, все підряд. Якщо хочу відключитися, то це детективи, як правило, норвежські, шведські, такі зараз сучасні. Якщо хочеться щось такого класичного, десь повернутися, або на злобу дня, ну, є люди, яких поважаю, та ж Маргарет Тетчер, її книга, вона видана російською, «Іскусство управління государством». Там показано, як можна досягати результати в складних умовах. Читаю багато детективів там, де людина виходить на грань своїх можливостей.